Привіт, шановні друзі! Ми з вами знаходимося в Музеї науки Малої академії наук. Це початок шляху, і ви бачите оон тих малюків, які їздять на якомусь неймовірному і страшному велосипеді з квадратними колесами. Цей музей науки привчає до думки, що все неймовірне можливо, якщо ви знаходите і вмієте користуватися науковими інструментами. Ви стали фіналістами найбільшого в Україні інтелектуального змагання конкурсу наукових проєктів Малої академії наук. Саме наукових проєктів, не дослідницьких робіт. Забуваємо про цю назву. Я зараз розкажу вам про кілька змін, які очікують вас в фіналі. Перша зміна. Всіх вас перевіримо на плагіат. Красти гріх. Друга зміна. Ви напишете мотиваційне есе. Ми хочемо знати, навіщо вам це потрібно і чи справді вам це потрібно. Ми хочемо, щоб ви самі сформулювали думку про те, чи потрібно це вам. Третя зміна. Постер. Навчіться формулювати свої думки лаконічно і вкладати їх в стислі рамки. Четверта зміна. Контрольної роботи більше немає. Нас цікавить ваша здатність досліджувати, ваші креативні ідеї і ваше вміння доносити їх. Карантин нам не завада. Мала академія безумовно знайшла технологічне рішення. І ми з вами претендуємо на те, щоб провести наймасштабнішу онлайнову подію в країні, де вас чекає дуже багато цікавих сюрпризів. А окрім того, вас чекають стипендії президента України, бо вже близько 2 мільйонів гривень назбирались на наших рахунках і чекають своїх переможців. Так що ми чекаємо на вас в Зумі в Києві 5 листопада. Ви на середині шляху. Пройдіть його до кінця.